Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання Wall Street Journal опублікувало результати нового соціологічного опитування в контексті майбутніх президентських виборів у Сполучених Штатах Америки в 2024 році. Результати відповідного опитування показують наступну тенденцію. Якщо у голосуванні будуть брати участь Джо Байден від Демократичної партії і Дональд Трамп від Республіканської партії, то за результатами цього опитування Дональд Трамп отримає 47% голосів відповідних респондентів, а Джо Байден – 43%. І ця тенденція якраз показує те, що Трамп він відривається від Джо Байдена на 4% пункти. А якщо проаналізувати попередні соціологічні опитування, то вони, в принципі, йшли майже порівну. Десь Джо Байден лідирував, десь Дональд Трамп. А тут якраз це опитування показує такий невеличкий відрив саме республіканського кандидата. Але тут зазначається, що такий варіант можливий, якщо у голосуванні будуть брати участь виключно Дональд Трамп і Джо Байден. Якщо ж до цього списку додаються 5 потенційних сторонніх і незалежних кандидатів, то перевага Трампа тут вже збільшиться до 6 пунктів. За Дональда Трампа тоді віддадуть 37% голосів, а за Джо Байдена 31%. Тобто якщо ще будуть якісь інші незалежні кандидати, то Трамп буде мати змогу ще більше відірватися від Джо Байдена. І опитування показує, що цей відрив буде складати 6%. Як зазначає Wall Street Journal, нове опитування демонструє збільшення невдоволення Джо Байденом. Тільки 23% виборців кажуть, що політика Байдена допомогла їм особисто, в той час як 53% кажуть, що програма президента їм нашкодила. І це дуже-дуже великий мінус для Джо Байдена. Навпаки, близько половини виборців кажуть, що політика Трампа, коли він був президентом, допомогла їм особисто, і більше 37% кажуть, що вони постраждали. Близько 37% схвалюють роботу Байдена, що є найнижчим показником за опитуваннями Wall Street Journal під час його президентства, в той час як 61% бачать його загальний імідж в несприятливому світлі, що також є рекордним показником. Байденоміка, фірмова економічна платформа президента, її позитивно сприймають менш ніж 30% виборців і негативно більш ніж 50%. Як відзначають соціологи, Байдену не вистачає кількох груп, які послідовно голосували б за демократів. Це молоді виборці, а також чорношкірі і латиноамериканські представники там виборів. Але оскільки до виборів залишився рік, відновлення коаліції Байдена цілком здійснене. Але в той же час саме Байден стикається з більш серйозною проблемою сприйняття, коли справа стосується іміджу і компетентності. Виборці кажуть, що Трамп краще, ніж Байден, зможе забезпечити безпеку кордону на 30% пунктів, приборкати інфляцію на 21 пункт і побудувати економіку на 17 пунктів. Це відрив на користь саме Дональда Трампа в цих трьох питаннях. Байден має лідерство в питанні про те, хто найкраще може впоратись з політикою абортів, і виборці кажуть, що Байден у цьому питанні більш зможе впоратись з ним, ніж Дональд Трамп. І також говорять, що Джо Байден більше, ніж Трамп, поважає демократію. Але вважається, що президент не кращий за Трампа у скороченні витрат на ліки ключової ініціативи Демократичної партії. Загалом Wall Street Journal опитав 1500 зареєстрованих виборців з 29 листопада по 4 грудня і мав похибку плюс-мінус 2,5%
пункта. Ось такі результати соціологічного опитування в контексті електоральних вподобань у відношенні до Байдена і Дональда Трампа. І ця тенденція, вона знову ж таки корелюється з ще одним соціологічним опитуванням, так, яке ми аналізували минулого місяця. І там, незважаючи на те, що відрив між Трампом і Байденом був мінімальний, ніж опитування, яке зазначається в Wall Street Journal, але ми говорили в минулому місяці, що у 5-6 ключових штатах Трамп перемагає Джо Байдена, і тут демократичні партії потрібно максимально мобілізовувати для того, щоб переконувати виборців у правильності вибору саме за Джо Байдена, так, для того, щоб він отримав другий президентський термін. Це робота із молодими виборцями, це робота з латиноамериканськими виборцями і з темношкірими виборцями також. І про це говорять і інші західні видання, така ж, в принципі, схожа аналітика, спостерігалася в CNN. Тому далі будемо спостерігати за тим, як буде розвиватись виборчий процес у Сполучених Штатах Америки. Нагадую, що у січні 2024 року стартують праймеріс, як і в одній, так і в інших партіях. Якщо в демократичній партії є максимальна консолідація навколо Джо Байдена як кандидата від їх політичної сили, то серед республіканців, незважаючи на те, що Трамп має лідерські позиції, за всіма соціологічними опитуваннями, там ми можемо бачити якусь боротьбу в контексті там другого, третього місця. А можливо, той, хто зможе зайняти вже 100% другу позицію, він зможе нав'язати боротьбу і Дональду Трампу. Тому далі спостерігаємо за цими процесами. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні, хай щастить вам!